проти Росії. Час запроваджувати нові санкції через її нинішні дії проти України, переконані президент Сполучених Штатів Барак Обама та канцлер Німеччини Ангела Меркель. Про це вони говорили телефоном. Обидва лідери стурбовані неприкритим вторгненням російських військ на українську територію та вважають, що Кремль має заплатити за це додаткову ціну. Обговорення нових обмежень в Європі та Америці почнуть найближчим часом. Під час розмови Обама та Меркель також підтвердили свою рішучість шукати нових дипломатичних способів розв'язання кризи.